Зимовий блюз – саме таку гарну назву вигадали для не дуже приємного стану. Хвилі туги, смутку, безнадії, відрази до життя, яка поглинає людей у зимовий період. Спеціалісти цей стан називають сезонним афективним розладом. Ви запитаєте, чому я говорю про нього сьогодні, коли на дворі весна? А справа в тім, що сезонна депресія може розвиватися не тільки в осінньо-зимовий період, а навіть улітку. Тим більше, що і весна цьогоріч була затяжна і дощова, а подекуди і тумани, за словами класика, клубочать угорі і спускають додолу свої мокрі коси. Де небо? Де сонце? Запитують усі і часто-густо поринають у депресію. Сезонна депресія як захворювання була описана лише у 1984 році. Американський психіатр Норман Розенталь у пошуках причини власної щорічної осінньо-зимової меланхолії висунув припущення, що її викликає скорочення світлового дня. Провівши відповідне дослідження, Розенталь із колегами зафіксували феномен сезонної депресії. Відомо, що до сезонних депресій більше схильні жителі північних країн. Жителі півдня, які переїжджають ближче до північного полюсу, мають підвищений ризик захворіти, проте з часом адаптуються до меншої кількості сонячного світла. Від сезонної депресії допомагає лікування світлом. Близько 70% пацієнтів відчувають полегшення чи повне одужання після курсу світлотерапії. При цьому використовують різні світлові хвилі. Ультрафіолет повного спектру, холодний, білий спектр, блакитний, зелений, жовтий та інші. При звичайній депресії терапія світлом неефективна. Людина відчуває себе більш успішною та щасливою тільки тоді, коли її мозок чимось зайнятий. Більш того, сіру речовину не цікавить монотонна робота. Їй до вподоби саме суєта концентрації та переключання з однієї роботи на іншу. Тільки в такі моменти людина відчуває себе щасливою. Дослідники довели, що якщо в юності людина вміла відмовлятися від своїх найбажаніших забаганок, життєві випробування даються їй простіше і з мінімальними втратами. 90% усіх захворювань несуть в собі психологічний характер, а остаточно вилікуваною людина може бути тільки при відновленні своєї душевної рівноваги. Про причини та патологічні процеси в організмі людини, хворої на сезонну депресію, вчені сперечалися не один рік. За цей час було спростовано силу вселенну помилкових концепцій. Наприклад, одна із таких хибних теорій передбачала, що сезонна депресія розвивається через зниження температури повітря. Насправді ж, ані холод, ані вогкість, ані інші погодні неприємності не мають відношення до захворювання. Зате різке скорочення світлового дня – відіграє вирішальну роль для багатьох. Вчені вже зрозуміли, що на початок сезонної депресії впливає порушення циркадного ритму секреції гормону мелатоніну. Вночі синтез мелатоніну уповільнюється, а вдень рівень цього гормону може бути вищим, ніж у здорових людей. Проте яким саме чином це циркадне порушення сприяє розвитку сезонної хандри, все ще лишається таємницею. Депресія дійсно зараз дуже сучасна така і дуже широка тема. Є відрізняє класичну депресію і депресію сезонну. Сезонні депресії приписують певний період часу, тому вона називається депресія сезонна. Тобто вона може розпочинатися восени, ну і продовжуватися всю осінню пору року і зимню пору року. І вона так називається саме через те, що в сітківці ока не вистачає кольорової гами весни, літа, і перш за все не вистачає того сонячного проміння і сонячного світла, яке потребує наше око. І тому, в принципі, люди, вони дійсно можуть піддаватися цій сезонній депресії, але не всі. Люди, які мають таку звичку, як коливання настрою, залежність настрою від погоди, від природи, вони більш схильні переживати цю сезонну депресію. Ну і звісно, що сезонну депресію більше переживають жінки, ніж чоловіки. Є такий дуже цікавий сучасний науковець, ендокринолог Роберт Сапольський. Він дуже таке цікаве визначення дає, що депресія, вона формується на основі біохімічному плюс генетичному і має якусь свою передісторію розвитку. Тобто, якщо подивитися на
організм жінки на рівні біохімії, да, що відбувається. Гормональні сплески у жінки протягом дня, вони найбільш такі от дуже-дуже піками йдуть. Да? У чоловіка більш вони рівніші такі. Да? Тобто жінка, вона більш емоційна, а емоції жінки дуже часто залежать і від погоди, настрій жінки залежить і від красок, і від того, і від тих фарб, які одягається природа, і від тих фарб, які вона сама одягається. Mm-hmm. Тобто настрій жінки, він дуже такий кольоровий, змінюється відповідно і кольору, і зачіски, і природи, і погоди, і сплески гормональні у жінки, вони дійсно можуть бути дуже часто некерованими. Ген, який відповідає за депресію, це глюкокортикоїд. Це така норадреналінова гіпотеза. І саме на генетичному рівні, якщо нам не вистачає серотоніну, меланіну, ендорфіну, дофаміну, це такі гормони антистресу, якщо їх не вистачає, тоді ми більш схильні захворювати, проживати сезонну депресію або захворювати на класичну депресію. Про появу сезонної депресії говорять такі симптоми. Недостача енергії, зниження активності, погіршення пам'яті та концентрації уваги, низька самооцінка, песимізм, відчуття безнадії та провини, безсоння, тривога, роздратування, порушення сну, постійне почуття голоду та пристрасть до вуглеводної їжі, що веде до набору ваги. Зазвичай ми говоримо про сезонну депресію в осінньо-зимовий період, да? А чи може вона вражати людей влітку? Сезонна депресія, ну вона тому й сезонна, що вона саме по сезону розпочинається і по сезону завершується. Да? Але як відрізнити сезонну депресію від звичайної класичної депресії? Якщо сезонна депресія – це просто пригнічений настрій, це просто небажання щось робити, це просто втрата якоїсь активності там, де вона раніше була, важко себе змусити щось робити, змусити піти на роботу, да? Ну, це буває з кожним, але якщо, наприклад, пригнічений настрій, плаксивість, небажання ходити на роботу, небажання спілкуватися з людьми, така ізоляція від людей продовжується більше, ніж дві неділі, то це вже може свідчити про те, що у людини такий клінічно виражений рівень розвитку депресії, тобто це вже складна депресія, з якою вона може піти до лікаря і за призначенням лікаря вживати вже пігулки, антидепресанти. Іноді люди навіть і не розуміють, що це хвороба, і проживають з таким станом все життя, ну, що є дуже поганим для них, і яке може бути занурене в більш соматичні навіть хвороби. А взагалі як розрізнити, якщо в людини просто поганий настрій, чи коли вже депресія? Да? Інколи люди говорять, ну трошечки-трошечки настрій зіпсувався, людина каже, все, в мене вже все пропало, да, в мене депресія. А інколи люди взагалі, дивіться, якщо залишаються ще якісь фарби життя, якщо люди радіються від сонечка, від якихось умов, може, на роботі, вдома, радіють їх діти, або якісь зміни в їхньому житті, але там іноді занурюються в свої такий депресивний стан, то це можна не називати депресією. А це, як то кажуть, коливання такі. Але коли вже людина не може радіти нічому, як коли вже людина встає зранку і вже нічого не хочеться, хочеться продовжувати спати, хочеться продовжувати таку апатичну діяльність, то це вже такий дзвіночок. Люди, які потерпають через депресію, часто говорять, що сприймають світ у сірих тонах. Вчені говорять, що цей факт має під собою фізіологічну основу. Чим сильніші депресивні симптоми, тим слабше сітківка ока реагує на контрастні зображення. Існує навіть така палітра настроїв, і психологи часто застосовують навіть такі
тестові діагностики, карточки із різнокольоровою гамою. І саме такі яскраві кольори – жовті, червоні, зелені – вони вказують на те, що у людини все добре, що у людини гарне здоров'я є психологічне. Тобто і такі більш темні кольори навіть вони вказують на таку депресивність, темні кольори – чорні, сірі. Ну і так далі. Якщо вчасно не звернулися за допомогою людина, яка має депресію, це дійсно може мати дуже такі негативні наслідки. Ну, наприклад, психосоматичне захворювання. З депресією дуже корелює таке захворювання, як цукровий діабет другого типу. Дітки, наприклад, підлітки в Америці, страждають, є така статистика, да? Страждають на те, що в дуже депресивних станах часто вони схильні до суїциду. Підлітки можуть мати делінквентну, девіантну поведінку. Поведінку, яка відхиляється від норми соціальної поведінки, поведінка, яка порушує якусь правову поведінку. Підлітки можуть пиячити, тому що в депресивному стані людина може відчувати величезний біль. У дітей, наприклад, якщо вони до 10 років переживають депресію, наслідками цього можуть бути велика депресія, тобто є три форми депресії – слабка, середнього рівня і більш складна депресія. То якщо дитина переживає до 10 років депресію, обов'язково в дорослому віці вона також буде захворювати на, вірогідніше всього, буде захворювати на велику важку депресію. Найчастіше от такі форми в умовах сімейного конфлікту, да? В умовах непережитої психотерапевтичної якоїсь травми психологічної, де дитина не змогла справитися самотужки, дуже часто вона ізолюється. Батьки, якщо не звернули увагу на це, у дитини погіршується настрій, вона стає дратівлива, дитина може дуже погано вчитися в школі, вона може не може прослідковуватися такі порушення у поведінці, вона може змінювати часто школи. І дитина всередині, вона ізолюється сама від себе в такій депресивній формі, і це можуть бути якісь депресивні епізоди, такі короткотривалі розлади, да? Але пізніше в дорослому віці вони можуть перейти в дуже таку велику форму, затяжну форму депресії, з якої буде складніше вийти. А як лікувати? Оце, лікувати, як відбувається, так? Лікувати, ну, по-перше, це треба відгранічувати весь матеріал, який поступає до нас, приємний або неприємний, фільтрувати. Ну, я вже ж треба більше займатися своєю діяльністю, займатися прогулянками на природі. Можливо, якщо це літку або навесні, це займатися трудотерапією. Так, на городах саджати, ну, це дуже так допомагає. Ну, якщо це так дуже поверхнева депресія, ну, з якої людина може ще справитись. А якщо вже людина справитись не може, якщо доводиться йти до лікарів, у нас люди якраз дуже бояться, мені здається, ходити до лікарів, да, особливо там з депресією, так. Як це я піду, там, я нормальний, в мене все в порядку. Але якщо людина звертається до лікаря, да, то наскільки це буде, ну я розумію, що в кожного свій стан, в кожного своя складність, да, але якими методами? От ви виводите людей із таких станів? Ну, по-перше, ми багато спілкуємось. Ми дізнаємося, звідки це все почалось, від чого це почалось. І лікування препаратами, антидепресантами, яке теж їх дуже багато і дуже має велике значення, коли саме лікар назначає ці антидепресанти, бо їх дуже великий обсяг і поколінь, і різновидів, і діє або на ніч, або це зранку. І якщо людині хтось, ну,
розкаже, який він антидепресант приймав, mm-hmm. так, то якщо людина, ну, той, що на ніч починає приймати зранку, то це ще більш може заглибити і стан, і соматичний, і психічний, що навіть погано буде на нього. Тобто людині ні в якому разі не можна приймати безконтрольно, да, ці речовини? Так, безконтрольно. Тому що, по-перше, якщо ще людина може почути полегшення, це, ну, наприклад, на протязі менш місяця, і вона покидає це лікування, це теж дуже має погане значення для організму, тому що тільки організм почав, бо антидепресанти найбільш це накопичувальна в них дія. Вони тільки починають діяти, тільки починають розгортатися. Людина починає себе відчувати краще і тут бросає. То це дуже шкідливо на організм впливає. Ну, перш за все, це вчасна діагностика. По-друге, звернутися до професіонала-психолога, до професіонала-психотерапевта, до професіонала-невролога, але не замовчувати проблему. Якщо це суто психологічна депресія легкої або середньої важкості, звісно, що ми можемо собі допомогти. Ну, по-перше, це заняття спортом. По-друге, це правильне харчування. По-третє, це правильний режим сну і відпочинку. Ну, наприклад, навіть існують деякі такі гаджети, які допомагають людині справитися з депресією. Це які гаджети? Лампи, наприклад, такі, які замінюють світло, якого нам не вистачає під час сезонної депресії. Да? Або, наприклад, такі будильники, в яких є, які імітують ранок і які імітують вечір, да? Тобто це світло, яке, з яким ми повинні, сонячне проміння, з яким ми повинні просипатися і лягати спати, коли це сонячне проміння, воно вже як сонечко за горизонт лягає. Тобто саме таке природнє світло, його поява, його зникнення, вони також сприятливо впливають на наш організм. Звісно, що треба правильно харчуватися, треба слідкувати за своєю емоцією, да? Не зосереджувати увагу на якихось негативних емоціях. Є таке поняття, як тунельне бачення. Коли людина зосереджує увагу переважно на чомусь негативному, може сидіти, наприклад, в гаджеті. Гаджет, як смартфон, якщо ми зосередили увагу на новинах негативних, швиденько підтягує нам всі негативні новини. Да? І точно також і музик функціонує. Нам треба увагу навчитися переключати на щось позитивне. Чим більше ми посміхаємося, створюємо самі собі настрій, ну, тим менше шансів бути в цій сезонній депресії. Спеціалісти стверджують, що дієтотерапія є невід'ємною складовою лікування сезонної депресії. Тут варто звернути увагу і на саме правильне харчування, і на культуру харчування взагалі. Окрім того, можна зустріти поради для покращення настрою, робити кулінарні відкриття і куштувати нові продукти. Втім, дієтологи застерігають, що чудо продукту, який би вилікував вашу депресію, не існує. І заїдати свої проблеми надзвичайно шкідливо. Так можна набути силу нових проблем. Проте продукти, які можуть полегшити депресивний стан, все ж існують. Перше – це банани, це темний шоколад, 70% вмісту какао-бобів і більше. Це сушені горішки, такі як мигдаль і грецький горіх. Це фініки. Це ті продукти, в яких є амінокислота триптофан, яка синтезує, з поміччю якої синтезується гормон, наш серотонін, гормон радості. Тому якщо ми включимо ці продукти, нам стане жити трішки легше. Скільки має бути цих продуктів? Бо може ж людина просто перейти в той стан, коли почне їсти їх, ну, просто кілограмами, безконтрольно. Да? Безконтрольно, да. Безконтрольно їсти не треба, тому що це достатньо калорійні продукти, і коли ми гладшуємо, це також не додає нам, не додає впевненості і радості в життю. Тому 30-40 грамів горіхів – це нормально, 1-2 банани – це нормально, 30-40 грам фініків – це нормально. Це десь приблизно, мабуть, жменька, да? Так, да, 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 це десь жменька. Це небагато, але це буде з користю.
А які продукти треба виключити з раціону? Чи є такі продукти взагалі? Так, і всі про них знають, і всім дуже складно їх виключити, тому що це дуже смачні продукти на похрустіти. Це такі як чіпси, попкорн, це жарене насіння, це все, що містить глутамат натрію, підсилювач смаку. Вченими доведено, що цей глутамат натрію, він пригнічує баланс серотоніну в організмі. Тому, да, треба і від надлишку солодкого, тому що ці наші скачки цукру в крові, це не є добре. На 30 хвилин нам стає дуже класно. І потім, коли цукор падає, нам становиться ще гірше, ніж було до цієї плитки шоколаду. Взагалі на наш настрій дуже сильно впливає наш кишківник, тому що це наш другий мозок. І чому стається таке емоційне пригнічення? Тому що зимою ми переходимо, змінюємо своє харчування на більш шкідливе. Ми їмо там, да, чіпси, жирну, солодку їжу, забуваємо про овочі. А чому так? Тому що організм хоче зігрітися і його тягне на більш жирну їжу. І ми перестаємо рухатися. І ми починаємо більше лежати на дивані, дивитися серіали і хочемо щось гризти. Тому це ми переходимо на якусь шкідливу їжу. Тим самим ми порушуємо дисбаланс мікробіоти в кишківнику, що сказується на нашому настрої. Тому треба їсти ферментовані продукти, треба не забувати на кожен прийом їжі накладати собі в тарілку чи квашену капусту, чи свіжі овочі, листя салату. Це дуже важливо для нашого кишківнику і для нашого емоційного самопочуття. Знаєте, найкраща порада – це встати і рухатись. Тобто займіться ділом, займіться собою, займіться коханням, займіться спортом. Тобто візьміть свою якусь улюблену каву, ідіть гуляйте. Візьміть чіпси яблуневі замість чіпсів картопляних. Рухайтесь, підіть на тренування. Це також дуже бадьорить організм. І треба пам'ятати, що генеральне прибирання треба робити не тільки вдома, а й на своїй тарілці і в своїй голові. Тому ніяка депресія сезону вам тоді не буде страшна. Це вона вас буде боятися, а не ви її. На дворі буяє весна, світловий день помітно збільшився, а метеорологи незабаром обіцяють покращення погоди. Тож в наявності усі умови, щоб подолати свою хандру. Так що дослухайтеся до свого організму, бережіть себе і ходіть здорові!